Юридична консультація мовою жестів. Ця послуга вже доступна для людей з порушеннями слуху у центрах безоплатної правової допомоги. Перекладач-дактилолог допомагатиме нечуючим клієнтам зрозуміти адвоката. Мар'яна Орещук далі. У центр безоплатної правової допомоги люди з вадами слуху зазвичай приходять зі своїм перекладачем, розповідає пані Олена. Та відтепер це не обов'язково. Якщо до нас звертається така особа, то ми інформуємо особу, що є можливість надати перекладача жестової мови за допомогою скайп-зв'язку. Для цього, за словами експертів, потрібно заповнити онлайн-форму та вибрати дату та час, на коли потрібні послуги перекладача-дактилолога. Ми безпосередньо контактуємо з даною відповідальною особою, вручаємо особі з порушенням слуху пам'ятку про із зазначеним часом отримання такої правової допомоги. А перекладач-дактилолог з Києва скайп-зв'язком допоможе нечуючій людині зрозуміти юриста. І вже особа може або безпосередньо в нашому місцевому центрі, або де буде їй зручно вийти на скайп-зв'язок і отримати таку правову допомогу. Консультуватимуть жестовою мовою щовівторка та щоп'ятниці з 9 до 13 години. Мар'яна Орещук, Денис Боднарук, Чернівецький промінь.